Вітаю вас. Чорноземи займають більше половини земельних угідь України. Чорноземи утворилися там, де колись були степи. Україна посідає провідне місце у світі серед країн, багатих на чорноземи. Це цитата з підручника природознавства за 4 клас автора Ірини Жиркової. Депутати ж зараз перетворили чорноземи у предмет торгу. Як торгують землею у сесійній залі і як не дозволяють нею розпоряджатися власникам землі. Про це сьогодні говоримо з народним депутатом України та членом Аграрного комітету Верховної Ради Сергієм Лабазюком. Мене звати Тетяна Іванська. Говоримо у відкритій студії сьогодні про продовження мораторію на землю. Сергій Лабазюк, народний депутат України, вже з'явився у нашій студії. Вітаю вас, пане Сергію. Значить, у відкритій студії в мене тут свої правила. В мене є два типи питань завжди до гостів. До вас, як до народного депутату України, так, до пана Сергія, і до вас, як просто до громадянина України. Сергія Лабазюка. Ми з яких почнемо? Як вам комфортніше? А, давайте ви вибирайте. Хочете, почнемо з мораторію, хочете з особистих. Знаєте, насправді комфортніше бути звичайним Сергієм, громадянином України, ніж депутатом сьогоднішньої ситуації. Ну, але тому, ви ж працюєте депутатом. Я взяв на себе цю відповідальність, цей обов'язок, і, знаєте, не в моїх правилах посеред дороги щось залишати, тому що мені комфортно чи не комфортно. А це залишили? Мій обов'язок. Чи ні? Насправді, коли задумуєшся, а що ти отримуєш і що ти втрачаєш, я сьогодні втрачаю в першу чергу контакт з сім'єю, я мало спілкуюся з дітьми, мало їм приділяю часу. Мені не вдається зробити ту кількість робіт, яку би я хотів зробити, справу для нашої держави, для громадян, для моїх виборців, тому що ситуація далеко не проста. І приїжджати на округ і говорити людям те, що вони хочуть чути, ну не можу. Приходиться, ну, значить, говорити... починаємо з особистих, того, що вже от про особисте, про сім'ю. Я задаю питання, ви от як їх розумієте, так і відповідаєте. Село чи місто? Село. Каже, справжній чоловік повинен побудувати будинок, сина виховати, посадити дерево. Що з цих пунктів ви вже зробили? Скільки дерев посадили? Ну, дерев, думаю, багато посадив, будинок збудував, дві доньки виховую, сина ще ні, але точно, що буде. А дерев ви багато посадили на яких свята чи просто в себе от в садах? Ні, насправді по-різному. Починаючи з маленька, десь там на присадибній ділянці з батьками, в себе біля будинку, сади вже. Ну і в тому числі були різні акції. Висадки дерев у мене на окрузі неодноразово, тому... Улюблена страва. Кажете, що мало бачитися борщ. З сім'єю. Борщ. Дружина готує смачний борщ. Ну, дружина взагалі смачно готовить, а борщ – це завжди наше українське, те, що найкраще. Я так розумію, за рослинами вмієте доглядати? Думаю, що так. Да. Як би хотіли зустріти старість? З великою кількістю онуків, от насправді, величезною родиною, сім'єю, десь будиночок в лісі, природа, і виховувати, нянчити онуків, можливо, правнуків. І балувати, напевно. Ну, звичайно. Добре, дякую. Ну, тепер переходимо до мораторію. Отже, продовжили мораторій землі ще на рік. Ви вважаєте це правильним рішенням? Мораторій на рік – це не зовсім правильне рішення, тому що мораторій на рік – це, в принципі, не вирішення проблеми в цілому. Це десь можливість допрацювати те, що не було зроблено за попередні періоди. Чому? Тому що сьогодні розпочати ринок землі при умові, що не було на законодавчому рівні врегульовано цілий ряд пунктів, а це як має земля продаватися, за якою ціною, хто має право її купувати, як захистити інтереси громадян України, як захистити державні інтереси, щоб іноземці не скуповували землю в нашій державі, і завтра ми не стали просто колонією фізично вже. Сьогодні ми морально в деякій мірі колонія, завтра фізично. Ну, але ринок землі, я хочу сказати, як би це, можливо, не звучало сьогодні не зовсім популярно, але ринок землі рано чи пізно буде працювати, тому що велика кількість людей хоче отримати можливість реалізувати свою землю. А чому ви вважаєте, що він зараз не запрацює? Чому ви от виступаєте поки за штучне обмеження такого ринку в Україні? Ну, насправді, чому я вважаю, що зараз не можна продавати? А скажіть, будь ласка, а за скільки продавати зараз землю? І хто має право? А ринок сам відрегулюється? Ні, ні, не так. Чому ні? Якщо ми це зробимо, то кінцевий власник землі, той, хто є на сьогоднішній день, це бабці, дідусь в селі, які важко працювали і отримали пай, вони за безцінь продадуть різним всяким спекулянтам, перекупщикам, і ті, хто наверху з великими чемоданами грошей, вони просто створять механізми, щоб за безцінь скупити цю землю. Чому? У наших людей сьогодні пенсія 1000 гривень, заробітна платня 2000.
тисячі гривень. Ну, але зараз вони віддають паї в оренду, і так. Фактично вони, от бабусі, наприклад, Бородянський, той самий район, вона віддає свої два паї в оренду і отримує два мішки цукор на рік. Ні, такого вже давно немає. Є таке. Що два мішки цукру вона отримує на рік з паєю, я переконую вас, що такого давно немає. Сьогодні оренда... Я переконую, що є. Сьогодні оренда плата 7-8% в середньому по Україні, і якщо пай, не знаєте, пів гектара в Бородянському районі, то можливо. Але якщо пай в середньому по Україні має 2 гектара, то це, я би говорив, якщо в натуральній формі, це не буде менше, як 8-9 центнерів зерна, а в окремих місцях це більше 1,5 тонни. Це залежить від розміру паю. Розмір паю залежав не тільки від фізичного розміру, а від якості землі, від багатьох факторів, від оцінки землі. Тому на сьогоднішній день орендна плата, в принципі, вже досить непогана. Вона кожен рік росте. Це як і була проведена індексація вартості землі, так і ринкові умови, які ви сьогодні згадували, вони змушують орендарів піднімати орендну плату, і це нормальне явище, це і конкуренція, і ринок, і так далі. Але це стабільно щороку. Людина отримує, якщо перевести в гроші, в середньому десь сьогодні виходить на пай $150-200. А от, ну це щороку. Так. А якщо продавати землю, сусідня держава Молдова чи Росія, в них земля коштує від $500 до $1000 максимум. Отож, люди очікували, що вони можуть продати землю, так як, наприклад, в Польщі чи в Германії за 7, за 10 тисяч євро. Але би цієї ціни не було, якщо не врегулювати ці моменти. Було б $500. Отож, людина, продавши пай одноразово за $500, потратила ці кошти, і на наступний рік вже паю немає. А так стабільно зараз $200. До речі, про ось цю ціну ми продовжимо говорити буквально через секунду. Ви не перемикаємося і продовжуємо. Отже, говоримо про ціну на землю. Ви кажете, що наші люди ніби ще як не готові. Але чому ви все ж таки вважаєте, от моє конкретне питання, чому ви вважаєте, що ринок не відрегулює ціну? Тому що, пам'ятаємо, 2006-2007 рік, от Київська область продавали паї. Макарів, знову ж таки, Бородянка, оця київська гроші. Вони продавали паї, селяни, за страшні гроші. І ці паї потім переводили під комерційну чи житлову забудову. Там продавали котеджі. То чому держава має лізти в ціноутворення? От він продасть, якщо буде попит на землю. Бабуся буде продавати дорожче цю землю. Держава в цілому має нести відповідальність за наступні покоління в тому числі. І сьогодні земля – це державне багатство в першу чергу. І якщо відпустити і зробити, не дай Бог, таке, як зробилося в свій час землями під забудову, то ми отримуємо колапс. Ми втратимо сільськогосподарську галузь. Ми завтра будемо не реалізовувати на експорт сільськогосподарську продукцію, а навпаки закуповувати, якщо будемо мати за що. Ну чому ми так ставимося до селян? Ви думаєте, селяни не зрозуміють, що їм робити, щоб вижити, не почнуть працювати на землі? Дивіться, ви правильно сказали, ринок буде диктувати умови. Для того, щоб селяни сьогодні вийшли і самі почали працювати на землі, потрібно, щоб були створені можливості взяти дешевий кредит, щоб на законодавчому рівні вони були захищені як то фермер чи одноосібник. Ну то може, власне, ринки треба збуду. Відрегулювати нормальним податковим кодексом? Так, ми сьогодні, це не тільки податковий кодекс, це цілий ряд законів, які мають врегулювати і земельне законодавство, і податкове законодавство, і так далі. Тому ми сьогодні якраз і прийняли рішення продовжити мораторій не на 5, не на 10 років, щоб знову не витягувати це питання, продовжити його на рік. Створили робочу групу, до якої я також входжу, де ми сьогодні чітко визначили план дій протягом 6 місяців поточного року прийняти цілий ряд законопроєктів земельного законодавства, в податковому законодавстві. А що до цього заважало їх прийняти? Ну, напевно, це більше питання не до мене. Чому заважало, що заважало? Дії якісь робилися, ну їх точно було недостатньо. І в нас дуже часто є проблема, коли ми щось відкладаємо надовго, в довгий ящик, ми нічого з цим не робимо. Тому якби ми проголосували мораторій, так як це просили окремі політичні партії, на 5 чи на 10 років, то я думаю, так було би. Знову 5 років ніхто би дивіться, не розглядав. За 20 років, 25 років нічого не встигли прийняти? Ви думаєте, за рік ось це ж подовжує мораторій, встигнете прийняти якісь законопроекти, врегулювати цю звичайно. Ситуацію? Ситуація кардинально змінилася в країні в цілому, і прийняття рішень тих чи інших, воно має свою почерговість і на часі, чи на час. Сьогодні наша сільського господарська галузь вже дозріла до того, щоб переходити в інший формат. Нам потрібно залучення додаткових інвестицій. В принципі, залучення додаткових інвестицій якраз і дасть змогу нам відкривати ринок землі на умовах взаємовигідних бізнесу і власнику землі. Але виключно в інтересах держави, хочу наголосити. Ми не повинні допустити, щоб іноземці прийшли і скупили тут землю великими масштабами, і завтра ми зробили Бразилію чи Аргентину. Ми маємо сьогодні можливість проаналізувати досвід країн. Так.
Це будуть інвестори. Вони дадуть роботу в українські підприємства. Будь ласка, інвестуйте, кошти заходьте. Чому ми маємо десь виконувати накази чи рекомендації іноземних партнерів в формі, яка не вигідна Україні? Давайте подивимося, Арабські Емірати. Там, будь ласка, заходьте інвестором. Там зовсім інша ситуація. Чому? А чим там? Там що, люди з чотирма ногами? Там такі самі люди, як ми. Але влада зобов'язана захищати своїх жителів, в першу чергу. І виконувати все в межах і в рамках інтересів своєї держави і громадян України. А ні в якому разі, от зараз тут питання підняття пенсійного віку. І, до речі, давайте пригадаємо, що зняття мораторію на продаж землі і введення закону про обіг землі – це була одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що сьогодні вітчизняний фермер чи вітчизняний агрохолдинг, він не в змозі купувати землю, він не має доступу до дешевих ресурсів банківських, а одноосібники наші сьогодні, чи власники землі, точніше, пайовики, вони мають сьогодні проблеми. Навчати дітей не мають коштів, на лікування не мають коштів. Тому що зараз земля коштує копійки, насправді. А земля взагалі не коштує, тому що немає ринку землі. Є сьогодні державна оцінка землі, і все, а далі немає. І якщо б зараз в такій формі, коли пенсія і зарплата нижче прожиткового мінімуму, запустити ринок землі, велика частина людей, я думаю, 30-40% в селі, просто вимушені будуть продавати землю за ту ціну, яку їм запропонують. Та ціна буде мізерна. А через 2-3-4 роки що робити з цими людьми, якщо в них не залишиться нічого? Ну ось про це зараз ми продовжимо буквально через секунду, не перемикаємось. У відкритій студії у нас сьогодні Сергій Лабазюк, народний депутат України. Говоримо про подовження мораторію на продаж землі ще на рік. Отже, завершили ми так на тому, що старіє справді населення. От практично усі уряди з початку 2000-х років, вони декларують необхідність залучення іноземних інвестицій. З іншого боку, очевидним є урбанізація в країні і старіння населення. Ви вже про це сказали. Але чи не здається вам, що за таких обставин позиція, яка полягає в тому, що іноземні компанії ніби прийдуть і відіжмуть у нас все, вона є дещо непослідовною? Ну, не зроблять з наших людей кріпаків. Чому тоді ми дозволяємо ми їх пускаємо, іноземних інвесторів, в IT-компанії, в рітейли, а от сюди ми їх не можемо пустити? Ну, не можна сказати, що ми не запускаємо сьогодні в аграрний комплекс іноземних партнерів. Є сьогодні цілий ряд компаній, в які вже інвестовані кошти, це і малі, і великі, і так далі, компанії, які інвестовані гроші саме в АПК. Не є проблем. Ми говоримо про те, що власником землі, яка знаходиться на території України, повинні бути виключно українці. Якщо хоче іноземна компанія інвестувати в сільськогосподарську галузь, це ж не проблема. Воно нічого не заважає. Але знаєте, що мене лякає? Що в нас іноземці приходять для того, щоб тут створювати, тільки заробляти гроші, а не створювати робочі місця шляхом сировинної бази. Давайте подивимося, скільки нових підприємств збудовано, заводів, фабрик. От там робочі місця. А коли в нас, візьмемо от тема останнього нашого аграрного комітету, лісництво. Сьогодні Україна, жахливо було дивитися на ті цифри. Україна має 12% лісу, коли, наприклад, Швейцарія 56%, але темпи вирізку в лісу в нас в 100 разів швидше, ніж Швейцарія. І куди ж ми той ліс? Ми вирізаємо ліс кругляк, відправляємо в Швейцарію, вони там роблять матеріали різні, деревину, меблі і так далі, і продають нам за цінами вже з добавленою вартістю. Так, може, стоїть питання, шановні іноземці, будь ласка, двері відкриті, давайте скажіть, що потрібно зробити в рамках законодавства, щоб поліпшити інвестиційний клімат. Ми готові це вислуховувати, от наших партнерів, Міжнародний валютний фонд. Але заходьте і створюйте тут робочі місця шляхом, будуйте заводи, фабрики, переробку. І того, якщо ми вирощуємо сьогодні сою чи ріпак, то ми не повинні сою, черепак чи соняшник експортувати. Ми повинні переробити і експортувати олію, жмих, шрот, муку і так далі. Це дасть змогу отримати кошти додаткові в бюджет, створення робочих місць, про які ви говорили. І взагалі, а чому зараз цього не можна робити? А тому що, напевно, що іноземці в цьому не зацікавлені в більшості своїй. Так, є цілий ряд проблем державницьких, і корупція присутня, і ще щось, можливо, присутнє. Але сьогодні, коли ми дивимося, Міжнародний валютний фонд стоїть з вимогою відкрити заборону на вирубку лісу і відкрити експорт за кордон лісу кругляка, ну це, здається мені, взагалі не державницький інтерес. Це інтерес їхніх держав, щоб вони отримали сировину. Для себе вони залишають, але ліс і так переїжджає кордон України, і так його незаконно вирубують. Станом на сьогодні новий міністр, який приступив до посади декілька місяців тому, один з перших його наказів було закрито заборону вирубку лісу і закрито експорт. Так, зараз є окремі вже об'єми, які виїжджають згідно там квот і так далі, але станом на
на сьогодні масової вирубки лісу, три місяці вона є зупинена. Добре, в своїх інтерв'ю ви також казали, що мораторій не можна знімати, поки триває війна на Донбасі. Так? Як в мене два питання. Як пов'язаний цей мораторій з Донбасом? І от ви казали, що ще на рік. Ви думаєте, за рік закінчиться війна на Донбасі? Дивіться, насправді не зовсім буде правильно сказати, війна і мораторій взаємопов'язані виключно. Ні, в нас інша, в нас економіка в державі і політика в державі пов'язана з війною на Донбасі, тому що велика частина сьогодні коштів направлена з держбюджету саме на оборону, на ситуацію, яка у нас пов'язана з зоною АТО, все буквально. І через це ми не піднімаємо в достатньому обсязі сьогодні індексацію пенсії і зарплат. А я говорив, що бідність наших людей змусить їх продавати землю за безцінь. І цим скористаються спекулянти, по-іншому. Ну, один продасть за безцінь, побачить, що прийшла черга покупців, ну піднімуть же ціну. 30-40% людей продасть землю за безцінь. Ну, наші люди не такі дурні, ну правда. Не тому, що вони дурні, наші люди розумні. Але в наших людей є проблема. І якщо потрібно навчати дитину, вона три курси відівчилася, і за четвертий потрібно заплатити, і люди не мають вже чим, бо молоко, яке вони вчора доїли, продавали, коштує безцінь, вони мусять дочити свою дитину четвертий курс, і вони будуть останнє продавати. В когось хворі діти, в когось ще якась ситуація. Тобто люди будуть продавати, бо вимушені в цій ситуації. Але сьогодні ми повинні достукатися і показати. Ви наслідки цього. Ви говорили сьогодні про Київську область, що відбувалося. А давайте подивимося на Закарпаття, що відбувалося, коли також люди продали свої паї, але які знаходилися з можливістю забудови під комплекси, котеджі. В них гроші залишилися чи ні? Вони цю землю продали за безцінь і витратили дуже швидко. А далі що робити? А далі ці люди не мають чим жити, тому що сьогодні пай таки давав можливість їм заробляти щороку, давав можливість отримувати якийсь дохід, за рахунок якого жити. Моя позиція, ми сьогодні на рівні держави, Міністерства сільського господарства, зобов'язані створити можливості, хто має бажання займатися одноосібним господарством і на цьому заробляти, будь ласка, займайтеся, заробляйте. Хто ні, віддайте в ефективні руки, в оренду, або, можливо, і рано чи пізно таки продавати. Але щоб це було об'єктивно, справедливо, зобов'язання наше захистити їх. Які саме правила ви пропонуєте? Що саме? От перші три пункти, які ви точно чудово прописали? Сьогодні ми точно вже подаємо, ми створюємо програми на наступний рік підтримки малого фермерства і одноосібників шляхом. Люди будуть мати змогу взяти кредит, за відсотки якого буде компенсуватися державою. Люди будуть мати змогу придбати сільськогосподарську техніку, знову ж таки, за яку оплатить відсотки держава. Люди будуть мати змогу будувати тваринницькі комплекси, купувати поголів'я, за яке держава компенсує 50% вартості. І податкову систему ми зараз прописуємо так, щоб вони не вкладалися податками одноосібники. Відповідно, ці люди будуть мати змогу, обробляючи свої присадибні ділянки, свої паї, заробляти досить немалі кошти. Це краще, ніж продати. Обробляти. Це хто захоче. Але так, до сьогодні такого можливості в них немає. Наступна категорія. Ми дійсно говоримо про те, що має бути об'єктивно встановлена орендна плата, щоб люди отримували орендну плату. Але той, хто обробляє землю, орендує, він має бути захищений на відповідно якийсь термін, орендуючи землю, вкладуючи в неї ресурси, матеріальні, фінанси. Він має мати гарантію, що він ту продукцію виростить, отримує прибуток, буде мати куди її реалізовувати. Це взаємопов'язані речі. Це друга частина. І ми надамо можливість продавати землю людям, але після того, коли ми приймемо ряд законів, за які вже сьогодні переховуємо. Закони буде можна захищено буде обійти? Станом на сьогодні їх не можна обійти. Відповідно, я переконаний, що нам вдасться зробити так, щоб закони не обійти. Добре, і мене ще тоді останнє питання, тому що дуже мало в нас часу. От ви говорите про ці от кроки, та що селянин там має зробити, щоб отримати гроші. Бюрократія в цьому йому не завадить піти туди, піти ось тут підписати зараз, тому що щоб зараз отримати землю, треба як мінімум 3 місяці, так? І це за умови, якщо не буде аукціону, механізму якого ніхто взагалі не розуміє. Ну, зараз землю за аукціоном отримувати неможливо і немає потреби в тому. Є єдиний закон, це під особисте селянське господарство. Кожен громадянин України має право отримати безкоштовну власність до 2 гектарів землі. Так, процедура надзвичайно довга, навіть не 3, а мінімум 6 місяців, я думаю. Оце по мінімуму сказали. І це нікуди від цього не дінешся, насправді. Так, процедура складна. Ми в минулому році прийняли 20 законопроектів, які спрощують і вже суттєво спростили. Це і закони по дерегуляції. Тому сказати, що все так, як було
два роки тому? Ні, сьогодні простіше набагато вже і землею, і з оформленням документів, але цей шлях довгий. Ми маємо це визнати, що процес проведення децентралізації територіальної реформи, він потребує часу. Наприклад, Польща проходила цей шлях 10 років. Ми хочемо пройти його за 5 місяців? Неможливо. Тому що за 5 місяців можемо нарубати дров, які потім довго будемо розгрібати. Ну, а за рік, ви думаєте, встигнемо? Я не можу гарантувати, але я точно вам скажу, що ми багато чого зробили до сьогодні і будемо намагатися зробити це якомога якісніше в першу чергу і в нормальні, адекватні терміни. Сергій Лабазюк, народний депутат України, був сьогодні гостем відкритої студії. Я дякую вам за увагу. Цінуйте свою землю і миру вам. До зустрічі.